Бажаю. А ще грошей та кохання, хай здійсняться всі бажання. Хай щастя стукає у двері, хай заходить до оселі. Радість, злагода та спокій і любов на довгі роки. Хай народжене дитятко в теплі насінні принесе мир і злагоду всій вашій родині. А Матір Божа, Матір Єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь Бог вас оберігає, Христос зберігає! Ну ось і день погас, напаслися ягнята, і відпочили ноги пастухові. Тепер годинку другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший слід отак кучує. А де ж поділися молодята, пастушенята, нерозлучна пара? Та тут ми тут отару доглядали. Лягайтеся у досвіту ставати. А хто це у стаєнці в нас ночує? То подорожні Йосип та Марія. У рідний край вертаються з чужини. А я надіюся при надії, то ж хай спочинуть нам якомусь сіні. Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Он, де у хмари кутаються гори, верхи, мов острови в молочних хвилях. А ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна й мила. Що сталося? О, що за вежі світ? Що тут світло збитало? Ясла словити поміж бив'яти, скочив на сіні вогне огняти. Ясла словити поміж бив'яти, скочив на сіні вогне огняти. Не бійтеся, вставайте, сталося диво, нині дочекалася земля. Нема страху, ідіть сміливо, вітати Божу матір і цара. Ідіть, вклоніться Пресвятій дитині, біжіть вітати Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. Хай спить лялітка, ніч свята покриє, своїм шатром його солодкі сни, в обіймах Найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими. У яслах на сіні ми бачили Бога, коліна схилили перед ним, родився правитель для світу усього, у вірі йому присягнім. За світлом зірки несям зі сходу, люди царині княжого роду. Золото дарить кандило миру, раз серцем чистим несуть гофіру. Золото дарить кандило миру, раз серцем чистим несуть гофіру. Спільний доволі порив, хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості зникне отрута, щоб ірод ніколи не зміг. Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити, і в його царстві вовіки віків жити. Бог ся рождає, хто ж то може знати. Ісус моє ім'я, Марія му мати, тут ангели чуються, рожденого бояться, а вір стоїть для серця, осе смутно паситься, пастирі є плячуть, тоді Бога бачуть, тут же. Співаєте? Стояти всім, мовчати. Кому ви тут зібрались присягати?
зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон, неначе Ірод вже не має влади? Кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом жити. А ти і далі все воюєш? Борець за правду і красу. Чого шукаєш? Чому бунтуєш? Хоч річ ніяк того не втнув. Добро красу сліпому не побачить, як правду молитов глухому не почуть. Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш. Коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба ж не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняються і бідні, і багач. Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна велич людської душі. Пусте! Побачу, хто з нас посміється. О, Іроде, мій царю, поспішіть! Ану, воїни, гукни до мене мошка. Мошку, мошку, цар зов'ят. Кого, кого? Мене? Тебе, тебе! Та я ще маю час, я ще свої гроші не порухав, я ще свою жону не поцілував, та я ще маю час. Де ж ти зараз, бо буде тобі кара? А, кара? Кара? Вже йду зараз. Добрий вечір, пане Крулю. Біжав до вас, спішив, і вже тут, коли Ірод позовуть. Ой, не треба баламуті, краще розкажи по суті, де Бог народився? О, Бог народився в полі на роздолі. Поскладали Бог в стодолі. Мій жидочок має трошки, в мене також є три бочки. То вам Бобу треба? Що ти тут таке плетеш, з ногами задереш? Йой-йой-йой, не злійся, я зле чую. Зараз все вам істолкую. Бук си народив в Яновськім лісі. Його садили, коло нього рубили, на стоси клали, продавали і великі гроші брали. Та не про бук, а про новину. А новину? Знаю я новину. Люблю шинку, солонину, п'ю горівку, трошки меду, того груби я спереду. А ще з того на розраду маю трошки горба ззаду. Годі, годі мудрувати, мене на гум підіймати. На смішок я не потерплю і стяти голову звелю. А як правду я почую, всіх одразу ж обдарую. Живку, живку, не мовчи, що пронюхав, розкажи. Бо за гроші і за злото я полізу і в болото. Та за гроші і за злото я полізу і в болото. Кажуть, що нині дивна новина. Пречиста діва народила сина. В Вифлеємі в бідній яскині цар всього світу ночує нині. Що? Один я цар тоді володар цього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Гей, воїни! Піди у місто Вифлеєм, перебий всю дітвору без пощаду, без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час. І святе дитя в яскині мусите знайти вже нині, бо інакше всім вам смерть. Ого, а хтось закликує за мною. Я готова всіх стисати косою. Смерте, мила, смерте, люба, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що у вертепі народився, з пречистої воплотився. Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає. Хоч діток ти убив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер. Ось тобі новина, межі дітьми не вбито Божого сина. Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте, моя мила, ти завжди бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди. О, ні, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Тож мушу йому служити, а тебе я маю вбити. Пройшов я 1000 доріг, стоптав я 1000 чобіт, аж поки долетів сюди, нюх-нюх-ха-ха, от тут вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу. Гей, сторожа! Вона вже не поможе. О, смерть, смерть, моя мила,
Застань мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу. Не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину. Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там буде тобі тепло. Поборе росло, людий цар відступив, звалив його схильний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує. Хай злоби й заздрості зникне отрута, щоб і рід ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо, і славу вовіки йому заспіваємо. Тихо! Стоп! Я віншую вас, як жит, найся гріш у вас держить, най всяка біда від вас біжить, найся доє молоко від корови і бико. Хай це кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Прощавайте, мир в цій хаті, добрі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе. Не мой.